хотів би сьогодні донести до вас інформацію про кума Путіна, який вільно почуває себе в Україні. Саме цікаво, що він користується покровительством не лише свого кума Путіна в Росії, але, наприклад, ще й української влади. Народний фронт неодноразово звертався до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури України, до інших органів по боротьбі і відстоюванні незалежності України з тим, щоб вони розслідували діяльність Медведчука в Україні. Але цікаво, що жодних реакцій немає, жодних порушень кримінальних справ, жодних розслідувань немає. А я хотів тоді просвітити людей, хто ж такий Медведчук. А Медведчук – це людина, яка має відношення до тіньового контрабандного бізнесу нафтопродуктами. А Медведчук – це людина, яка впливає на телеканали 112 та NewsOne, які відверто ретранслюють кремлівські темники, а прикриваються поняттям свободи слова. А Медведчук – це людина, яка формує прокремлівські політичні партії в Україні, які будуть іти на вибори в наступному році у парламент, які спокійно тут сидять. А Медведчук – це не просто кум Путіна. Медведчук і його кум Путін розглядає як свого майбутнього намісника в Україні. Пам'ятаєте, як це було в Україні в 40-х роках? Медведчук – це не людина, яка відповідає за звільнення заручників, а яка захоплює заручників. В США скритих агентів Кремля вже притягують до кримінальної відповідальності, і вони відбувають тюремні строки. А у нас відкритий агент кум Путіна вільно пересувається територією України, займається бізнесом в Україні, скуповує засоби масової інформації та намагається брати участь у наступних виборах до Верховної Ради. Тому фракція Народного фронту була ініціатором постанови Верховної Ради щодо створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню фактів втручання у виборчий політичний процес та інформаційний простір в Україні Російською Федерацією та громадянами України, пов'язаними з владою держави-агресора, зокрема Медведчука Віктора Володимировича 54-го року народження та інших. Ми вимагаємо створення цієї комісії. Я надіслав листи до всіх голів фракцій і тепер чекаю ваші пропозиції щодо членів цю комісію. І це буде показово, хто тут за незалежність України, а хто є прихильниками Путіна і його прокремлівських сил. Медведчук – це лідер повзучого кремлівського перевороту, який ми не маємо допустити в нашій державі. Через таких, як Медведчук, Росія буде намагатися підривати українську державу та втручатися в виборчий процес та політичні процеси в Україні. Шановні колеги, до президентських виборів лишилося 3 місяці. І ми повинні зробити все і створити цю тимчасову слідчу комісію, адже в реаліях, коли держава не реагує і державні органи не реагують на це, ми як депутати повинні це зробити. І ще раз до цих агентів Кремля. Ви можете зривати плакати, можете розказувати, що Медведчук проукраїнський, чи за ним український вибір. Це кум Путіна і представник держави-агресора. І ця слідча комісія повинна цим розібратися.